Містика, фантастика, пригоди й поезія. У Тернопільській бібліотеці номер 4 для дорослих 44 тисячі книжок. Серед них є такі, про які вже й не згадують. Інші видання розхвачують. Якщо примірників небагато, навіть створюють черги. Популярні книги може прочитати і до сотні людей в рік. Коли книжка дуже користується попитом, ми ставимо певний термін і просимо читача, щоб він довго не затримав, щоб інші могли. І коли інші повертаємо, ми телефонуємо читачова. Це також така своєрідна робота проводиться, щоб попередити, що книжка вже є в фонді, що ми чекаємо, щоб він прийшов. Серед тисяч читачів, яких тут обслуговують, знаходяться клієнти на все. У бібліотеці, крім дорослої, працює і юнацька кафедра для школярів, починаючи від восьмикласників. Для них бібліотекарі на літо складають списки рекомендованої літератури. Книги передають батьками, аби діти могли взяти їх з собою в село до бабусі чи на відпочинок. Проте школярі охочіші до інтернет-центру, ніж до читального залу. Та читають більше впродовж навчального року, коли шкільна програма зобов'язує, кажуть у бібліотеці. Активніше читають дорослі. Для них читальну пору визначають не літні канікули, а дачний сезон. Та навіть попри це злісних боржників бібліотекарі не мають. Немає багато боржників, тому що мій колектив активно працює. Ми просто ввічливо телефонуємо і нагадуємо, що, будь ласка, ви затримали. Можливо, ви хворієте, можливо, вам треба додому принести книжку. Це ми працюємо з людьми похилого віку, з обмеженими можливостями. Тому ми йдемо на зустріч до них додому, і з цим в нас немає проблем. У бібліотеці є скринька для пропозицій читачів. Тут постійно аналізують, яких книг людям бракує, в скількох руках побували найпопулярніші видання. Йти на зустріч своїм відвідувачам бібліотекарі готові і надалі. Щодня працюють над тим, щоб їх заклад був не просто сховищем книг, а центром дозвілля та відпочинку.